цигани к ярмарку давай. Та й остановились по ярмаркой густой, циганочка, ой, циганочка, ой, циганочка черная погана, ой, циганочка, ой, циганочка, ой, циганочка черная погана. Істина, як не хоче, плаче, я тут нікому не нужна. Я їй казала, що якщо вже край підійде тобі, що треба вже до кидильом пристанули. Вона пішла до Сашка. Сашко зутра як пішов, до вечері прийде. Ну, їсти поставлю. Ось таке. Так, собиралася назад. Вона я каже, куди ти її вистинеш назад? Куди? Хто буде вхажувати? А я то по стежках, клубника по стежках, цибулю. А я чесник був там. Чесник посадила потяги. Ага. А я цибулю. Може, чесник, може, хороші отсадила, гарна цибуля така була. Вона садували. Ну, роботайте, потопали. Спасибо, що провідали. Вам. Доїхати. Та я ж може ще приїду. І вам кріпіться до весни. Е? Кріпіться до весни. Хто знає? Щоб ми ще побачили. Боги вже не хочуть ходити. Іду, йду, не вірю сама собі, що я так не йду осуну вже. Ну, я потихеньку. Бистро ходила. Іван Петренко колись питав Галю, а хто в тебе так скоро ходив, батько чи мати? Кажу, батько. Було, як йдемо в город, пішки ж ходили туди, через високе густиню. Дивлюся, там пошов, табуни ж йдуть, було, дивлюся, табун пошов. Часом жену обігнала, дивлюся, п'ять табун обігнала. І було, і сходу, через 18 кілометрів сходу, по базарую і в обіді вдома. І пішки ходили, і з вилів пішки ходили. А в нас же ж там траси немає, навпростки через високе, двори, густиня, а тоді там поле перейти, по Восьмохорошну, і так. А тепер уже, то я в мене скоро робить і скоро ходить, а Соня ні. Соні ноги не годні нікуди. Працюйте. Добре, спасибо. Потопаю. Он ще три черепичини взяла, бо коло хати було ж попладене, як побилося, таке погано й дивиться. Не я тоді казала, возьми возок, да возком привези. Що, возком? Возком, кажу, да обкласти. Ну, я три, да ще три хвилину хватить. Добре. Інтернет мене вистав. Каза, радочка, плачу, тебе, каже, не було, каже, футболки, каже. Щаса його. Пішка в якому сараї? У чому?
Нехай воно тут перебереться. Давай. Дайте, що ти... Грішка уїхав вчора. Уїхав? Да, ну сьогодні би ще приїхати. Так що робить він з тобою? Ну, екскаватор той копав у жори був. Тоді поїхав до бригадівки, а тоді ж до Аліни, то кладі десь там купати, а тоді так як до Гриша, коли до Гриша прийде, не знаю. Гришка поїхав на прилуки. Копійку взяти, все, Коля Понь каже, то ж віху там випиляли, можеш. Значить, я то позавчора вечором був. Кажу, давай починаємо, там пилка та теж несправна, я крутив, то попиляли. Чого? Да ти будеш піддавати? Ні, я подам тобі. Вірьовку. Я прийшла спину зв'язати, вернулася, бо тут прохладно. Ні, це ж сироце не буде. Так. Вчора тепліше було. Отак воно, Саша, утягується. Отак. Береться. Опа. І уїхав. Не спішла. Бачиш, ми вчора дорого спиляли. Де твої гроші там для рані свого спиляли, я би хлопка, я не знаю. Каже, тут відчуття вічності. Каже, листя... Прибирай, Саша, сюди. Як падало, так. Аби ж який бізнес завести, чи що. Саша. Так що, так і тут бізнес, Віра, бізнеса не всі ніхто. А, ти виганяєш мене, Віра, я пойду. Нема мене дорого, ти лиш на витребеньки. Нема мене дорого.